Селям алейкум, сайгалы достлар. Доброго вечора, дорогі друзі. Мене звати Асан Буджуров, я ресторатор, співзасновник закладів кримсько-татарської кухні «Софра». І сьогодні я вам буду розповідати про кавові традиції в Криму, про те, як зародилася культура пиття кави, про те, як вона пройшла крізь сторіччя, і про те, яка кавова традиція у кримських татар збереглася по сьогодні. Отже, як же люди винайшли цей дивовижний напій і як зародилася культура пиття кави в світі? Є декілька версій з приводу цього, і одна з цих легенд розповідає про шейха Омара з Ємену, котрий вивчав медицину і займався вивченням властивостей різних рослин на людину. І він почав призначати настоянки з кавового зерна і кавового листя від головної болі. Але згодом, коли помітили, що ці настоянки викликають прилив бадьорості та сили, почали приймати ці напої і в якості такого допінгу. Інша легенда розповідає про пастуха Калдіма, котрий займався розведенням кіз, і він дуже дбайливо ставився до своєї худоби. І якось помітив, що після того, як його кози поїли листя з певного дерева, вони почали поводити себе досить дивно і стали досить енергійними. Він знайшов це дерево, теж спробував і помітив, що в нього покращився настрій, стало більше сил. І про цю історію він розповів вдома. Згодом його родичі розповіли іншим знайомим, і це дійшло до монахів-місіонерів, котрі переймалися через те, що не можуть спокійно проводити свої нічні молебени, через те, що засинають. І вони шукали якраз спосіб для того, щоб покращувати своє самопочуття під час нічних молебенів. І ці монахи почали робити настоянки з кавового зерна, відвари з кавового листя і приймати в якості тонізуючого напою. І так почало розповсюджуватись кавовий напій згідно цієї легенди. Але перші згадки про те, що люди почали пити каву, відносяться десь до 15-го сторіччя, до софійських монахів, котрі в Ємені варили ці настоянки і вже почали пити цю каву. Це саме було місто Мокка, і до сьогоднішнього дня це місце існує, і багато кавових брендів використовують в назвах своєї кави чи сортів кави саме цю вставку Мокка. Отже, як з'явилась кава, ми в принципі з'ясували. Але як вона потрапила в Крим? Є декілька версій, що спочатку кава потрапила до Туреччини, а потім до Криму. Але є інша альтернативна версія, що кава в Крим потрапила задовго до кавової культури Туреччини. То, як з'явилась кава взагалі, ми вже з'ясували. А як же кава потрапила в Крим? Отже, є дві версії про те, кава потрапила з Туреччини в Крим чи з Криму в Туреччину. Є версія про те, що під час одного з військових походів Турції
на Кафу, це сьогоднішня Феодосія, з полоненими і захопленими товарами до турків потрапляє кавове зерно, котрі потім вони починають, з котрого потім вони і варили каву. По іншій версії, в Крим потрапила кава з Туреччини, коли Крим та Туреччина заключили військовий союз. Отже, ми з'ясували, як кава потрапила в Крим, а тепер будемо з'ясовувати, як вона розповсюдилась серед населення і зародилась така міцна кавова культура в Криму. Отже, спочатку це був напій саме ханського двору. Це напій, без котрого не проходила жодна зустріч, жодне засідання дивану, це парламенту в Кримському ханстві. Все починалося з кави. При ханському палаці була спеціальна людина, котра варила для хана каву. І в Кримському ханстві вже з'явились навіть, як можна сказати, спеціальні курси, де навчали жінок та тих, хто варить каву, її готувати. Потім цей напій почав поширювати серед місцевого населення і почали відкриватися перші кав'ярні в Бахчисараї, в Кефеї, в Кезлеві і в інших городах Криму. З початком відкриття перших кав'ярень в Криму вони здобули велику популярність серед населення. Кав'ярні відвідували виключно чоловіки, і це був такий собі чоловічий клуб, де можна було зустрітися, з'ясувати свої справи, домовитися про щось, просто провести час, випиваючи каву та курячи тютюн. І подейкують, що кримський хан іноді інкогніто потрапляв в ці кав'ярні, щоб дізнатися, що про нього кажуть люди. І думаю, не завжди він чув тільки добре про себе, але немає жодної інформації про те, щоб кримський хан закрив улюблене місце кримських татар. Отже, кав'ярні почали розповсюджуватися по всьому півострову, не тільки в великих містах, але й в маленьких селищах. І кава стала не просто невід'ємною частиною побуту та життя кримських татар, а це стало основою гостинності і основою кримсько-татарського побуту та життя. І це призвело до розвитку величезної індустрії по виготовленню різного мідного посуду, килимів та інших атрибутів кримсько-татарських кав'ярень. Давайте почнемо з кримського татарського посуду для приготування цього напою. Отже, почнемо з дегермену. Дегермен – це мололка для кавового зерна, котра є в кожній кримсько-татарській родині. Я можу сказати, що в моєму дитинстві я пам'ятаю, що завжди, коли до тебе приходять гості, там чи батько, чи бабуся, да, чи дід, хтось зі старших, поки починаються перші бесіди, починав крутити отак от каву і мололи каву для всієї родини. Інше – це джезва. Джезвє по кримсько-татарською, українською кажуть джезва.
Також робиться вона з міді. Чому з міді? Бо цей метал, він дуже добре проводить тепло і дуже добре прогріває всю поверхню цієї ємкості, тому кава прогрівається з усіх боків одночасно. Горлишко для джезви робили спочатку завузьким, а потім розширюючимся, для того, щоб пінка при варці збиралась і не встигала збігати з джезви. От. Кавова традиція в Криму була настільки міцна, що у нас не було поняття чайної ложки. У нас була тільки кавова ложка. Ось це, в принципі, вже сьогодні роблять кримськотатарські майстри такі кавові ложки. Фільджан – таке дивна назва, котра потрапила і до української мови, і дуже часто у нас питають, як це перекладається. Є одна з версій, що філь перекладається з кримськотатарської – це слон, а джан – це душа. І тут використовується така алегорія, що в таку маленьку ємкість разом з кавою потрапляє такий великий зміст, як душа слона. Таким чином, кавова традиція проникла в усі аспекти життя кримських татар, і вона є повсюди. Називаємо декілька з них. Одна з них – це традиція Нішан Хавесі, коли свати приходять сватати дівчину, і ця дівчина повинна зварити каву. Якщо кава солодка, то дівчина дає свою згоду. Якщо кава солона, то дівчина відмовляє цьому нареченому. Також, вже якщо весілля сталося, є традиція Келін Хавесі. Це на ранок після весілля найближчі родичі, брати, сестри, друзі наречених, худалар називається кримськотатарською, приходять в гості до наречених, і дівчина, келін, невістка, повинна зварити каву для всіх. Також є дуже багато дрібних побутових кавових традицій. Це сабах хавесі чи бет юлмас хавесі – це ранкова кава для того, щоб випити цей напій і зранку вже бути бадьорим та сильним. Це ахшам хавесі. Багато хто не радить пити каву ввечері, але кримські татари п'ють його і ввечері. Козяйдин хавесі – це п'ють каву, коли приходить якась добра звісточка. Це кава по приводу народження дитини. І багато-багато інших традицій. Таким чином в житті кримського татарина будь-який крок чи починається, чи закінчується питтям кави. Один з варіантів приготування кави – це кава на піску. І ми зараз з вами пройдемо, і я покажу, як це робиться. Особливістю кримсько-татарської кави є те, що кавові зерна обсмажуються безпосередньо перед варкою самої кави, ну і дрібняться у дегермені теж безпосередньо перед подачею. От ми домололи якраз нашу каву і можемо засипати в нашу мідну джезві. На 80 мл йде одна ложка, десь 8 грам дрібно помеленої кави. Заливати необхідно
холодною водою, щоб при варці кава встигла випустити всі свої ефірні масла до напою і щоб смак розкрився повністю. До речі, принципіальною різницею кримської кави і турецької кави є те, що турки кладуть цукор під час варки кави саме в джезву, а кримські татари їдять цукор в прикуску. Я пам'ятаю, у моєму дитинстві бабуся завжди варила цукор, такі величезні блини в пательнях, і варила дуже різний цукор з додаванням горіхів, з додаванням молока. Він був більш карамелізований чи менш карамелізований, такий м'якенький. І завжди під час подачі кави подавався той цукор. Тут головне не пропустити, щоб кава не перекипіла. Бо якщо кава перекипить і пінка втече, чи почне кипіти кава, то тоді вона буде несмачною, бо всі її ароматичні елементи, так скажімо, перегорять. Частіше за все в кримськотатарських родинах п'ють чорну каву, це харахаве. Але дуже часто й додають хаймах. Це спеціальні такі вершки. Коли ви купляєте на базарі молоко, кип'ятите його, і коли воно остигає, воно зверху з'являється така плівка вершків, котра потім збирається в таку невеличку ємкість. І завжди, коли подається кава, трошечки цих вершків додається в кожну філіжанку. І я пам'ятаю, як в дитинстві ми любили брати цей шматочок цукру, макати в каву і доставати ці вершки і з'їдати це. Дітям воно дуже подобалось. Нас ще обманювали, коли ще нам не можна було пити каву, дітям, а для нас з дитинства це було дуже цікаво, як дорослі пити каву. Нам, напевно, 70% наливали молока і там трошечки кави, щоб ми і називали це ще паша весі, типа кава для пашів. Це для, щоб ми радувалися і пили цю каву. Ось підіймається, кава починає дихати і все. Треба її знімати. Беремо філіжанку і достаємо цю пінку. От, взагалі, якщо ви варите на ваших гостей, то ви повинні всім розкласти пінку рівно, щоб це означає, що ви всіх поважаєте однаково. І на відміну від чая, кавові філіжанки завжди наповняють доповна. Це теж показує, що їсть бажаний і ви до нього ставитеся добре. От у нас вийшла така кава з великою пінкою. От така чудова кава з великою пінкою у нас вийшла.
І на цій чудовій ноті ми з вами прощаємося. До скорих зустрічей. З вами був Асан Буджуров, ресторатор ресторації Софра.